Герої повертаються. Додому із зони АТО повернулися 10 прикордонників та розвідників. Героїв-земляків зустрічали понад 1000 кіровоградців. Більшість із людей особисто з військовими не знайомі. Дівчата вдягнули українські вінки, малеча приготувала шоколад. Кіровоградці зустрічали бійців із квітами, повітряними кульками, шампанським і безупинно скандували: «Слава героям! Слава Україні! Дякуємо!» Хлопці, що повернулися, тільки-но вирвалися із оточення на прикордонному посту поблизу Васильівки Амвросівського району. Три ночі йшли пішки в АТО із перших днів. Більшість прикордонників після нетривалого перепочинку планує повернутися на схід. Я прийшла подякувати нашим захисникам за їхній неоціненний подвиг, за те, що вони захищають нашу батьківщину, захищають нас. Просто прийшла. Поверталися спокійно, три доби йшли ночами, взагалі нормально. Ми думали, тихенько приїхали, розійшлися по домівках, а тут такий теплий прийом, дуже-дуже приємно.